Тернопільському ставу загрожує екологічна катастрофа. Востаннє його чистили в 70-х роках минулого століття. Фахівці кажуть, якщо не вжити кардинальних заходів, можемо назавжди втратити перлину нашого міста. Проблема забруднення Тернопільського ставу тягнеться роками. Однак до цього часу жодна влада не намагалася хоча б наблизитися до її практичного вирішення. Щоб не допустити знищення унікальної водойми, на сполох забили екологи, науковці, громадськість. Є дійсно 5 великих скидів дощових вод у Тернопільський став і 5 дощових скидів у річку Серед в межах Тернопільської міської ради. І коли здійснюються опади, падають велика кількість опадів моментально, вона попадає в цей Тернопільський став, і все, що змивається з території міста, з дороги, то, що їздять автомобілі, бензини, то все, паливно-мастильні матеріали, то все йде в озеро. І через то потім в нас виникає питання, а чому цвіте Тернопільський став, а чому поганий запах від Тернопільського ставу? Тому що це все, що накопичується з дощовими водами, от воно потім дає про себе знати. Орган місцевого самоврядування, на чиїй території знаходиться цей став, і є ще баланс утримання цього ставу, це комунальне підприємство, об'єднання парків культури і відпочинку, повинні забезпечити те, щоб попадали, якщо попадають води у Тернопільський став, то щоб такі води дощові попадали з очисткою. Тобто треба обладнати локальними очистими спорудами або відводити їх на очисні споруди комунального підприємства «Тернопільводоканал», а там вже з ними здійснювати якусь очистку. Загрожують екології ставу і вигреби, розташовані довкола Тернополя. Вирішити проблему, за словами екологів, повинен орган місцевого самоврядування. Тернопільська міська рада повинна визначити виконавця послуг з видалення рідких відходів. Таким підприємством єдиним в нас є «Тернопільводоканал». Вони мають свій автотранспорт, вони подають воду абонентам, які знаходяться на території, які обслуговують Тернопільводоканал, і вони можуть слідкувати. І вони, якщо вони будуть визначені виконавцем послуг, вони, абоненти з ними зобов'язані поукладати договори на видалення рідких відходів. Знаючи, тому що встановлюють лічильники, знаючи, скільки подають абонентам води, вони можуть бачити, скільки і забирають води. Тобто знати, чи вода втікає десь в підземні водоносні горизонти, чи ні. Таким чином ми будемо знати, чи вигриби є герметичні. Аби не допустити поглиблення проблеми, Держекоінспекція звернулася до міського голови Тернополя з вимогою вжити невідкладних заходів для усунення правопорушень у сфері дотримання вимог водного законодавства. Основними з яких є – це недопущення скиду дощових вод без очистки в Тернопільський став. Проблема – це визначення перевізника рідких побутових відходів, визначити балансом утримувача цих дощових мереж. Його немає балансу утримувача, тому ми не знаємо, хто підключений до тих мереж, що туди попадає. Я знаю, що і випадки непоодинокі були, що і підключалися і суб'єкти господарювання, можливо, і абоненти, які просто скидають. Ну, цим треба займатися. Ніхто цим поки що не займався. Треба організувати інформування населення про реальний стан водних об'єктів міста Тернополя, які можуть негативно вплинути на здоров'я людей та на довкілля. Постійне забруднення Тернопільського ставу, речовини забруднюючі будуть осідати і на поверхні, і на дні будуть осідати, і Тернопільський став буде знищуватися. На необхідності вжиття невідкладних заходів з очищення водойми наполягають і фахівці обласного управління водних ресурсів. Також зауважують, що забруднення – далеко не єдина проблема ставу. Відтак, якщо хочемо його зберегти, до справи треба підходити комплексно. Проблеми Тернопільського ставу, вони, скажімо так, вносять комплексний характер. Що я маю на увазі? Перша проблема – це нестача води в літній період. Ну, матінка природа розпорядилась так, що нема дощів, нема снігу, нема води. Тобто тут ми вплинути якимсь чином сильно не можемо. Друга проблема – забруднення ставу. Забруднення ставу
Ну, скажімо так, у нас носить характер не якогось там конкретного забруднення, що стосується скидів безпосередньо забруднених стоків комунальних чи промислових. Проблема забруднення стало стосується забруднення дощовими талими водами. Є така вулиця Крушельницької. Якщо ви пам'ятаєте, колись там була річка Рудка. Тепер Рудки як такої немає, а лишився колектор, і тим колектором всі стоки після дощів течуть прямо в Тернопільський став. Вода ніяким чином не очищається. Наскільки я знаю, екологічні інспекції вичислили близько 6 таких, ну, скажімо так, несанкціонованих чи санкціонованих, мається на увазі колекторів, які попадають в наш став. Це проблема постійного характеру. Ніколи таких речей, як очистка стоків в наш Тернопільський став, мається дощових, не вирішилось. Крім одного моменту. Якщо ви пам'ятаєте, колись в 80-х роках ще працював комбайний завод, всі промислові стоки, майданчики, промислової зони, де розташований комбайний завод, збиралися, один єдиний колектор. Він транспортував цю всю талу воду в село Біла. В селі Білі були очисні споруди, які діяли, чистили воду, і в результаті очищена вода попадала перед грідним каналом в наш Тернопільський став. На сьогоднішній день питання не вирішено. На сьогоднішній день вся ця вода, яка є з промислової зони, забруднена, тече безпосередньо в річку Серед і попадає в Тернопільський став. 12 мільйонів кубів води знаходиться в нашому морі. Крім того, 6 мільйонів кубів – це мертвий об'єм. Що це означає? Це означає, що вода в ньому не перемішується, не змішується. Що це означає? Значить, вона там застоюється. Якщо вона застоюється, результат якісь процеси проходять. Яким чином це можна вирішити? Ось є шлюз, вода з нього скидається через верх. А щоб яким чином змішати воду, треба зробити так реконструкцію, щоб вода могла ще і знизу проходити. Тобто тоді водообмін у нижніх шарах був би здійснений. Знають фахівці також, як позбутися проблеми, що з року в рік дошкуляє і комунальникам, і відпочивальникам, та й зрештою всім нам. Йдеться про цвітіння ставу. Яким чином наситити наше озеро киснем у літній період? Колись був фонтан. В принципі, це є той момент, коли фонтан воду що робить? Перемішує і насичує киснем. Тобто декілька фонтанів невеличких додали би, ну, скажу так, позитиву для нашого озера. Станом Тернопільського ставу неабияк занепокоєні і науковці. Проте у майбутнє дивляться з оптимізмом. Кажуть, якщо буде реалізовано програму реконструкції водойми, прийняту наприкінці минулого року сесією Тернопільської міської ради, став і надалі не лише залишатиметься родзинкою нашого міста, а й виконуватиме ряд важливих екологічних функцій. Проблема Тернопільського ставу проглядається в останніх років 5-8 в зв'язку з маловоддям, серйозним забрудненням, зливними водами, порушенням і відсутністю в деяких випадках каналізаційних систем водоочищення. Тернопільський став, оскільки він вже, крім того, що забруднився, ще трошки постарів, бо він останній раз був очищений в кінці 70-х років ще минулого століття. За словами науковця, виправляти ситуацію почнуть, як тільки скресне крига на ставі. Спершу планують очистити придамбову територію та територію біля надставної церкви, де накопичилося найбільше усілякого бруду. Перший етап очищення мають завершити до початку осені цього року. Наступним буде етап аерації та покращення біологічного складу екосистеми водойми. Ми надіємося, що впродовж 5-7 років став відреагує, бо це дуже велика екосистема протягом року-двох. Тому програма розрахована на 2 роки її реалізація, а десь впродовж 5, ну, надіємося, 5 років десь відсотків на 75, став екологічно буде відновлюватися. Ну, за однієї мови, що ми не будемо катастрофічно його забруднювати, не буде якихось катастрофічних викидів. Ось, і не буде збільшуватися маловоддя, яке ми спостерігаємо в 2014, 2015 і 2016 роках. Сам став ми можемо врятувати, але знову, як я вже казав, можливе його погіршення за рахунок додаткового навантаження чи посилення токсичного навантаження. Тому розглядається комплексна програма. Це і упорядкування території навколо ставної, і очищення, реконструкція, відновлення, і десь побудова нових, наприклад, зливних систем каналізаційних, особливо приватного сектору, з так званого Кутківецького берега, ось де багато з'явилося приватних будинків, але немає централізованої каналізації.
Водопостачання є, каналізації немає. Тому ця програма є досить широкою. Плюс вона охоплює ще територію частково. Навіть від наших Івачівських ставів, звідки велика частина Тернополя забирає воду. Це так звані перспективні кроки. І вона торкатиметься також парку Топільче, де, як ми спостерігаємо знову ж влітку, є зацвітання, є гниття води, неприємні запахи. На жаль, розвелися деякі паразити, щурі. Санітарні служби, на жаль, виявляють влітку вже й такі серйозні захворювання, як лептоспіроз, яка дуже загрожує життю людей, не те, що здоров'ю. Тому тут передбачаються якісь роботи. Тому програма комплексна і перспективна. Зрозуміло, що будь-який серйозний проект потребує значних фінансових капіталовкладень. За підрахунками фахівців, у даному випадку йдеться про десятки мільйонів гривень. Місцевий бюджет таких витрат не потягне, тому доведеться вишукувати інші альтернативні джерела фінансування. Приміром, залучення інвестиційних коштів. Тут все залежить від того, наскільки місцева влада буде готова створити для інвесторів такі умови, щоб вони не побоялися вкласти у справу власний капітал. В іншому випадку, якщо ж наукові розробки не буде втілено в життя, замість Тернопільського ставу матимемо Тернопільське болото. А поки що, як кажуть, рятування потопаючого – справа рук самого потопаючого. Тобто кожен з нас повинен дбати про збереження водойми. Адже це наш спільний дім. Кому приємно, коли пляшки пластикою плавають, коли кульки, вибачте, там кругом по воді, по приберег. А ми щовесни збираємося колективом, запрошуємо ще інших людей та ходимо в районі півзаводу, по декілька разів прибираємо. Куча сміття. З води беремо, з прибережної смуги беремо. Ну, я не знаю, от нормально, але зараз далі візьміть, он уже заставу, об'їзна дорога, так? Там, де об'їзна дорога, там є така труба газова проходить. От зараз можете піти подивитися, що там робиться. Там куча тих пляшок, які змиті з нашого озера, там затримається, тому що, ну, склалося так, що труба якраз на рівні води. Все це там стримується. От, ну, скажете, ми самі шкодимо своєму озеру. Той самий колектор річка за Рудкою. Туди що попадає? Все, що люди кидають, то ми, тернополяни, ну, деякі несвідомі тернополяни, кидають під ноги, все теж змивається туди практично. І все попадає куди? В наш ставці.